Ця історія про одну чудову дівчину, яку очікувало блискуче та яскраве майбутнє. Ви дізнаєтесь, яким чином вона залишила слід в історії та чому її ім'ям назвали один із американських законів. Дрю Кетрін Сьодін народилася 26 вересня 1981 року в сім'ї Алана та Лінди. Була молодшою з двох дітей. І хоч батьки незабаром розлучились, та все одно зберегли дружні стосунки і дарували дочці любов та турботу. У школі Дрю почувалася на своєму місці. Відмінно вчилась і знаходила час для численних хобі, серед яких були волейбол, баскетбол, гольф, література та мистецтво. Дівчина просто обожнювала малювати. Стіни її кімнати були заповнені зображеннями та ескізами знаменитостей, рок-зірок та власних друзів. По закінченню школи вона вступила до університету Північної Дакоти в місті Гранд Форкс. Навчання давалось легко, і тепер уже доросла дівчина хотіла пізнавати світ та подорожувати. Вона мріяла потрапити до Австралії. Щоб підготуватися до цієї пригоди, вона вирішила підзаробити грошей та влаштувалася одразу на дві роботи у вільний від навчання час. Так вона стала продавчиною у Victoria's Secret та офіціанткою у нічному клубі. 22 листопада 2003 року, 16.00. Дрю Сьодін щойно завершила свою першу зміну в салоні нижньої білизни у торгівельному центрі Columbia Mall в містечку Гранд Форкс. Вона збиралася відправитись до свого гуртожитку і трохи подрімати, перш ніж виходити на свою другу роботу у нічному клубі «Ель Росо». Дорогою до машини Дрю заскочила в магазин, аби придбати собі новий гаманець, після чого пішла на парковку. Цей час вона говорила по телефону зі своїм хлопцем, Крісом. Та раптом вона сказала щось на кшталт «Добре, добре». І дзвінок обірвався. Бойфренд трохи здивувався, та не став передзвонювати, бо дівчина вже певно сідала за кермо і не хотів її відволікати. Він не міг знати, що у Дрю виникли величезні проблеми. І це була його остання розмова з нею. Невдовзі того ж вечора Кріс отримав ще один дзвінок з телефону дівчини. Це було приблизно о 19.40. Та все, що він почув, це якийсь шум та звуки натискання клавіш. Цей виклик тривав менше хвилини. Пізніше у інтерв'ю він пригадує свої думки у той момент. Хлопець не надав значення цьому дзвінку і не уявляв, наскільки він важливий. Кріс каже, що не мав ніякого лихого перечуття. Могло бути багато причин, чому той дзвінок зірвався, тому просто не звернув на це уваги. Він навіть не підозрював, що з дівчиною в цей момент відбувається щось жахливе. Приблизно в той же час Мек Мерфі, сусідка по кімнаті Дрю, отримала дзвінок із нічного клубу з питанням, чи не бачила вона подругу, бо та не вийшла на зміну. Вона нічого не знала та була неабияк збентежена. Було очевидно, що щось не так, бо Дрю Сьодін була дуже відповідальною і пунктуальною. Вже о 9:30 вечора копи отримали інформацію про зникнення людини. Не гаючи часу, вони розпочали розслідування і відправились до останнього відомого місця перебування дівчини, а саме до торгівельного центру, біля якого вона востаннє говорила з Крісом. Її червоний автомобіль все ще знаходився на парковці. Дверцята виявились незамкненими. Сумочка та гаманець Дрю були в машині, отже, це було не пограбування. Але ніде не було ключів та мобільного. І хоч коп не помітив ніяких слідів боротьби, та на асфальті поблизу пасажирських дверей він знайшов пустий чехол для складного ножа. Дослідивши все навколо, поліція вилучила автомобіль та зробила запит на відео з камер спостереження, сподіваючись таким чином дізнатися, що ж сталося. На жаль, жодна камера торгівельного центру не була спрямована на парковку, тож саме місце події було сірою зоною. Та копи змогли знайти Дрю на записах з магазину. Вони побачили, як та робила покупки, а потім вийшла. Дівчина була сама і виглядала спокійною. Її остання телефонна розмова з Крісом тривала 4 хвилини, тож один із слідчих відтворив маршрут Дрю Сьодін з місця, де розпочався дзвінок. І неквапливим кроком дійшов до її парковочного місця – якраз за цей час. Отже, хтось перестрів її біля автомобіля. Але хто? Та навіщо?
Батьки дівчини, в свою чергу, теж робили все можливе, аби знайти свою дочку. Вони зверталися до спільноти через ЗМІ та просили повідомити будь-яку інформацію, яка допоможе знайти Дрю. Вони також запропонували винагороду у розмірі 20 тисяч доларів. Згодом рахунок фонду зріс до 140 тисяч доларів. Спільнота не залишилась осторонь та активно долучилася до пошукової операції. Всюди були розповсюджені листівки та розклеєні плакати. Понад 1000 добровольців прочісували територію в пошуках хоч якихось підказок. Тим часом копам вдалося встановити координати місця, з якого було здійснено той останній дивний дзвінок із шумом та звуком клавіш. Він надійшов з сусіднього містечка Фішер, ще всього за 30 хвилин їзди від торгівельного центру. Дорога між цими містами проходила серед полів, і влада звернулася до фермерів з проханням оглянути свої землі в пошуках яких-небудь слідів чи підказок, що могли б прояснити справу. Також територія досліджувалась за допомогою собак та гелікоптерів. Так, в результаті пошуків було виявлено черевик, що належав Дрю. Він знаходився під мостом поблизу Крокстона, штат Міннесота. Дістатися до цього місця від торгівельного центру можна було за годину їзди. Ці точки знаходилися на одній лінії і дозволяли визначити напрям, в якому рухалась дівчина, та локалізувати пошуки. Хоч поліція і не могла бачити, що відбулось на парковці, і не помітили нікого поблизу Дрю Сьодін, це не означало, що ймовірного викрадача немає на плівці. На дослідження записів було кинуто всі сили. Копи вивчили поведінку буквально кожного відвідувача торгівельного центру, який був там незадовго до викрадення. Здебільшого люди ходили між рядів, обирали товари, потім прямували на касу, розраховувались та йшли. Але був один чоловік, поведінка якого відрізнялась від інших. Здавалося, він не має чіткої мети. Нічого не обирав і не купував, а просто ходив по крамницях і придивлявся до людей. Коли Дрю Сьодін вийшла з магазину, він сидів на лавці, а через деякий час пішов вслід за нею. В якийсь момент дивний чоловік глянув прямо в камеру, і копи змогли роздивитись його обличчя. Воно виявилось знайомим. Так поліцейські змогли упізнати 50-річного Альфонсо Родрігеса-молодшого, який тільки нещодавно відбув свій 23-річний термін у в'язниці за злочини, пов'язані з нападами на жінок. Він значився у базі даних поліції Міннесоти як злочинець третього рівня, тобто як такий, що схильний до рецидиву. Але на момент зникнення Дрю у Північній Дакоті не було такого реєстру. І спільнота Гранд Форкс навіть не підозрювала про страшне минуле свого сусіда. Альфонсо був другим із 5 дітей в сім'ї мігрантів Долорес та Альфонсо Родрігеса-старшого. Вони часто переїжджали, перш ніж нарешті остаточно закріпитись в Крокстоні у 63-му році. Хлопець з дитинства був хворобливим та мав затримку у розвитку. Він добре знав іспанську, але не англійську, і мав певні проблеми у соціалізації. Мовний бар'єр також заважав йому під час навчання, тож Альфонсо так і не пройшов повний курс освіти, а закинув школу після 9 класу. Він ріс тихим, замкнутим та відстороненим від суспільства. Вже в ранньому віці любив проводити час, вживаючи різноманітні речовини. Але на це були потрібні гроші, тож зрештою він влаштувався чорноробом на місцевому цукровому заводі. Маючи такий стиль життя, хлопець не користувався успіхом у дівчат. Вони наче відчували темний бік його особистості і трималися осторонь. Тож Альфонсо вирішив добиватися всього, що хотів, силою. Вже у 21-річному віці було зафіксовано перший такий епізод. Він попросив жінку підвести його додому, але в дорозі дістав ножа і наказав заїхати на відлюдну дорогу, де намагався вчинити наругу. Вже за місяць він вдався до другої спроби. Цього разу він підійшов до жінки, яка сиділа у вантажівці, і волів відвести їх до безлюдної місцевості неподалік. В якості аргументу знову використав ніж. Цього разу він таки домігся свого, після чого втік. Жінка звернулася за допомогою до поліції та заявила на свого кривдника. За її описом, Альфонсо досить швидко знайшли та затримали. Він не став приховувати свої злочини та зізнався у всьому. Чоловіку присудили 15 років позбавлення волі. Але незабаром суддя призупинив відбуття покарання і надав Альфонсо можливість пройти медичне та психологічне обстеження.
Фахівці діагностували в нього тривожні розлади, а також депресію. Вони відмітили, що той має параноїдальні та антисоціальні схильності, підсилені алкогольною залежністю. Хлопець почав проходити курс лікування. Та схоже, що він не дуже допоміг, бо вже за 5 років він напав на вчительку англійської мови та намагався затягти до себе в машину. Їй було 69 років. Жінка відбувалась та галасувала. Розгніваний Альфонсо вдарив її ножем у лікоть та живіт. Не дивлячись на поранення, вчителька таки змогла втекти і врятуватись. Вона мала хист до малювання, тож досить точно відтворила зовнішність нападника. Альфонсо знову впіймали. Цього разу, враховуючи його попередню біографію, хлопця засудили на 23 роки. Він відсидів повний термін, і влада була змушена відпустити його на волю. Хоча і не вважали, що той усвідомив свої помилки та виправився. Опинившись на свободі, Альфонсо оселився в будинку своєї матері у Крукстоні. Чоловік намагався знайти хорошу роботу, але його минуле, відсутність освіти та будь-яких корисних навичок робили з нього не найкращого кандидата. Та незабаром він знайшов для себе спосіб заробітку, коли влаштувався монтажником гіпсокартонних конструкцій. Так він і жив, нічим не виділяючись та не привертаючи увагу. Аж поки 26 листопада 2003 року його будинок не оточили поліцейські. Не дивлячись на те, що на той момент тіла Дрю Сьодін так і не знайшли, та в причетності Альфонсо Родрігеса-молодшого до її зникнення не було жодних сумнівів. Його автомобіль був справжнім клондайком доказів. Всередині виявили сліди крові, що належали дівчині, її відбитки пальців, волосся та навіть той самий ніж, чохол від якого знайшли на парковці біля торгівельного центру. Він знаходився у багажнику та був занурений у миючий засіб. Незважаючи на залізні докази, Альфонсо заперечував свою причетність до зникнення. Він зізнався, що був того дня в торгівельному центрі, щоб подивитися фільм одного разу в Мексиці у кінотеатрі. Але справа в тім, що такий фільм не показували в жодному з кінотеатрів в цьому районі. Суд призначив йому заставу у розмірі 5 мільйонів доларів. Всі розуміли, що Дрю Сьодін вже навряд вдасться знайти живою. Тож подальше дослідження території було скоріше пошуковими роботами, ніж рятувальною місією. За сприяння губернаторів Північної Дакоти та Міннесоти, до цих заходів було додатково залучено кілька сотень військовослужбовців Національної гвардії. Незважаючи на велику кількість задіяних, процес розтягнувся на 5 місяців. Тільки в середині квітня 2004 року її загорнуті в ковдру залишки були виявлені в яру в західному районі Куркстона. Поблизу знаходився гольф-клуб. Цю місцевість вже досліджували раніше, але велика кількість снігу завадила помітити дівчину одразу. На тілі Дрю були сліди катувань та наруги. Вона була оголена нижче пояса, руки зв'язані, а навколо шиї мотузка. Слідчі також виявили залишки поліетилену. Найімовірніше, злочинець накинув їй на голову пакет і закріпив його шнуром. Дівчина отримала кілька ножових поранень. Було оголошено про три можливі причини смерті – через задуху, поріз на шиї або переохолодження. Однак, в будь-якому випадку було очевидно, чиїх рук ця справа. На жакеті Дрю Сьодін виявили волосся, що належало підозрюваному – Альфонсо Родрігесу. Батьки розуміли, що одного разу отримують дзвінок із жахливими новинами. Та все одно не були готові дізнатися про кошмар, який стався з їхньою дочкою. Сім'я Дрю Сьодін попрощалася з нею під час панахиди 24 квітня. Віддати останню шану дівчині прийшли понад 1500 людей. Її любили і за нею сумували. Мати Лінда Уокер випустила білого голуба на згадку про свою доньку. У штаті Північна Дакота, звідки Дрю була викрадена, як і в Міннесоті, де знайшли її рештки, не використовували смертну кару. Але через те, що Альфонсо перетнув межі штату, його злочин набув статусу федерального. А отже, прокурори мали право вимагати найвищої форми покарання. 30 серпня 2006 року Альфонсо засудили по справі Дрю Сьодін, попри те, що він так і не визнав свою провину. Вперше за 100 років в'язня Північної Дакоти засудили до найвищої міри покарання. Після 6 років очікування виконання вироку в одиночній камері Родрігес-молодший врешті зізнався, що саме він викрав та позбавив життя Дрю Сьодін.
Невдовзі історія отримала неочікуване продовження. Ральф Еріксон, суддя, який раніше засудив Родрігеса-молодшого, отримавши посаду судді апеляційного суду, у 21-му році скасував власний вирок. За його словами, провина Альфонсо беззаперечна і була підтверджена ДНК-тестами та великою кількістю речових доказів. Та мова йшла саме про доцільність найвищої міри покарання. Суддя переглянув справу через те, що адвокати захисту не перевірили належним чином психічне здоров'я підсудного, а також поставив під сумнів свідчення експерта про сексуальний мотив нападу. Мовляв, він зробив свій висновок, базуючись на тому, що Дрю була позбавлена одягу нижче пояса та мала зв'язані руки. Але на її тілі не було знайдено слідів сіменної рідини підозрюваного. Тож вирок було переглянуто і змінено на пожиттєве відбування покарання без права на умовно-дострокове звільнення. Дрю залишилась в серці та думках оточуючих як світла та життєрадісна людина, що прикрашала собою будь-яке місце, де б не з'явилась. За свого життя вона займалася волонтерством та багато допомагала людям. Проте саме її загибель запустила процес вирішення проблеми, яка давно назріла у суспільстві. Цей випадок послугував для впровадження так званого «закону Дрю», який став передумовою для створення загальнодоступної бази даних сексуальних злочинців. Завдяки цьому суспільство буде проінформовано про те, хто проживає поруч з ними і з ким варто бути особливо обережним. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вас зачепила ця історія, поставте лайк та напишіть коментар. Це допомагає розвитку каналу. Дякуємо всім нашим спонсорам та спонсоркам за фінансову підтримку. Наразі на каналі є вже два бонусні випуски для спонсорів. Якщо є бажання підтримати наш канал гривнею, тисніть на кнопочку «Спонсорувати» під цим відео. Почуємося за тиждень у новому випуску.